Мамку! Сейчас Кабік лягли там перші 50 метрів, другий вже ляг туди, куди треба. Є смерті, загибелі військовослужбовців, є поранені військовослужбовців, все, що хочеш, обстріли є. Був, якщо так спрощено, військовим журналістом. Хочеш літати на FPV-дроні. 20, 30, 40, отак, 50. І там летить все, що тільки можна. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. По кущам стараються просуватися, по яркам, де їх мало помітно. Тут практично маленький наш городок. Донбас – це і є наша фортеця. Напевно, якщо посипеться Донбас, у нас будуть дуже-дуже серйозні проблеми. На цьому відео, випадково знятому бійцями Фенікса, ворожий FPV б'є по машині на трасі між Дружківкою та Костянтинівкою. На оптиці залетіло. Ти думаєш, що на оптиці? На соптоволокно висить на кубі. Привикай! Цього разу ніхто з прикордонників не постраждав, та загалом через розвиток російських підрозділів безпілотних систем у 25-му схожі випадки на дорогах Донеччини перестали бути рідкістю. Нема такого, що ми йдемо на позицію, там вона ляпне, і ми не поїдемо на позицію. Вона луснула, поїхали далі, помінялося. Там наші техніки потім мангал там підлатали, і машина вже там через пару годин вже ПГ. Сітки проти дронів поступово перетворились на невід'ємний атрибут прифронтових доріг. Навіть за десятки кілометрів від фронту ці тунелі нагадують про те, наскільки масовими та небезпечними стали ворожі безпілотники. Так, включаємо рибку, бляха, і поїхали. Кожен виїзд трошки, бляха, стрьомненько. Саме головне FPV. Якщо ще обична FPV, то пох. А якщо оптоволокно, то вже, бляха, не пох. Змінився і сам транспорт. Кожну машину, яка перевозить бійців Фенікса, доводиться бронювати та встановлювати засоби РЕБ. Також наварюють додатковий захист, так званий мангал, що теж зупиняє ударні дрони ворога. Стекла теж броніровані, лобове броніровані, все броніроване. Скажу так, як казали хлопці, від прямого попадання там 2-3 FPV спасає. Дивлячись, ще куди прилетить. Сьогодні глушануло FPV, не знаю, чи я була, гавкнула перед машиною, але не взорвалася. Нові реалії війни вплинули на програму підготовки бійців. Тепер перед виходом на позиції майбутніх пілотів вчать правильно захищатись від атак ворожих FPV. Він упаде при будь-яких пошкодженнях. Всі бачать провода, які йдуть до кожного з моторів. Всі бачать. Ти перебиваєш провод, він падає. Самі класні пошкодження – це пошкодження безпосередньо в саму батарею або в польотний контролер. Тобто з гарячою баткою дрон далеко не полетить. Без польотника дрон нікуди не полетить. Гладкоствольні рушниці – один із засобів протидії, що вже довів свою ефективність проти невеликих та маневрених цілей на фронті. Класно. Заряджай. Ноги стоять рівно, цілик зведений з мушкою. Це твої прицільні моменти. Тобто прикол в тому, що ти вагою власного тіла як будто придавлюєш цю отдачу, гасиш її. FPV-шка – це як охота на качку, тільки ця качка летить у тебе. Угу. І тобі треба, щоб в тебе розброс по прицелу був мінімальний. Павло, ти що, прикалуєш? Все, Ти мене вбити хочеш чи ні? все. Тупо не бачу проти сонця, гад, Так чітко. Все. Равняй, равняй. Фронт дуже насичений дронами. Як оказалося, кілзона, вона працює, на жаль, у дві сторони. І навіть там на 20 та й на 30 кілометрів ти вже не так себе безпечно почуваєш, як раніше. Я не хочу думати, що я буду відчувати в момент, коли я розумітиму, що оцей дрон, він летить зараза прямо в мене. Вкладай, вкладай, вкладай. Чуть-чуть спустись. О, чуть-чуть. Ще раз. Вкладка раз. Запобіжник.
Постріл! Постріл! Чуть корпус вперед. На запобіжник. Ким би ти не був, якщо ти на лінії бойового зіткнення перебуваєш, тобі треба дробовик. Може бути ситуація, що там на доїзді вас підбили, ви повисипалися з машини. Летить за вами вже другий, третій, п'ятий, 10-й дрон. Ну, треба якось збільшити шанси, щоб від них відбитися, не тільки розраховувати на Господа Бога. О, хорош! Хорош! Запобіжник. Схожі навички точно не будуть зайвими ще й через ділянку фронту, де зараз працюють пілоти «Фенікса». Ще весною минулого року сюди зайшов «Рубікон» – один з найефективніших російських підрозділів безпілотних систем. Коли вони зайшли, ми це дуже-дуже сильно відчули. Тобі ж логістика дуже-дуже постраждала. В июні місяці ми почали на позиції заходити пішком. А позиції, які трошки далі, то лише по погоді мінялося, коли рясний дощ. Їм все одно, що це, хто це і що це було. Діти, батьки, просто мирні жителі. Вони б'ють. Ну, це дуже такі, як сказати, відбиті. Матюкатися не хочу, вони просто б'ють все. Аби менше ризикувати людьми, логістичні завдання у «Феніксі» доручили машинам. Наземні роботизовані комплекси, які використовує підрозділ, вже доставили на позиції десятки тонн вантажів. Дає можливість не постраждати водіям, які їздять кожен день на позиції, та це їхня заміна напряму. Їде маленька машинка, яка везе, те ж саме, що везе машина, в пікапі десь. Але ж таки, пілот сидить в тилу і управляє ним за допомогою віддаленого керування, і це круто. На полігоні бійці тестують нову техніку перед виїздом на бойове завдання. Окрім логістичних НРК, цього разу випробовують наземні дрони «Камікадзе». Можна на нього вцепити пару ТМ-ок на підрив, щоб можна було зарвати якийсь бліндаж або підвал, тобто маленьким дроном, щоб заїхати прямо туди, там, де сидять, і просто дистанційно їх в'їхати. Наступного дня НРК готовий до роботи. Логістичний дрон має доставити на віддалену позицію пілотів «Фенікса» боєприпаси, продукти та пальне. Все, спокійно. Початкову ділянку маршруту дрон везуть на машині. Далі присутність людей стає менш безпечною, тож наступні 15 кілометрів дрон проїде сам. Зараз пробуємо дуже длинний маршрут в дві сторони. Будемо пробувати по максимально вижимати з дрона все, що можливо. Я знаю, що таке просто бути на позиції, я знаю, що це за техніка, я знаю, що зараз я їду в безпеці, а хлопці там сидять в небезпеці. Мені треба їм по-любому доставити, щоб мені це не стоїло. Вантаж треба доставити в Костянтинівку. Інтенсивність обстрілів змушує змінювати маршрут буквально на ходу. Давай назад. Розвертайся. Включай третю, 70 і попи. Третю, давай. Проїжджай це місце. Це зараз буде злітати всяка шваль. Вибухи, розруха. Кожен день міняється. З'їхав, здання було. Наступний маршрут їдеш, здання нема. Дуже погано дивитися, як місто вмирає. Причому таке велике місто. Загалом місія триватиме щонайменше 6 годин, тому щоб не втрачати пильність, два оператори міняються впродовж руху. Та головна небезпека – ворожі дрони. Тільки за листопад підрозділ «Рубікон» відзвітував про майже 90 знищених українських НРК. Так, я вже 2 борта втратив. Перший борт – це був моя терміт. Спочатку прилетіла одна FPV-шка з фугасом в терміт в задню частину, а другий тільки хлопці вивезли і FPV-шка в бочину. Є відео підтвердження з сусідньої країни, підтвердження. Пріоритет доставив. Чи повернеш цей борт уже, чи ні, це вже інше діло. Головне доїхати до хлопців, доставити. Рейс, давай сюди. Цього разу НРК доїхав до пункту призначення без затримок. Пілоти вчасно отримують припаси і зможуть далі виконувати завдання. Там ми тобі приколів кинули, подивися. Кушайте. Давай, щасливо. Все чудово, груз доставили, і НРК повертаємо на точку евакуації. Доставку на передову також проводять повітрям. Для цього використовують важкі дрони «Вампір», що можуть нести до 15 кілограмів вантажу. З усіх цілей на фронті саме ці безпілотники найчастіше потрапляють під удар «Рубікона». Наш бомбер, він дуже великий та дуже гарно гріється. Йому дуже тяжко робити якісь надзвичайні швидкі маневри, як і FPV-шки. Вона може побачити його здалека та влучно в нас попасти.
І зараз це дуже велика загроза для вампіра, бо дуже багато збиття FPV. Вони вивчають наші маршрути, знають, що якщо йде їхня піхота, то прилетить і вампір. І іменно на цьому вони ждуть, вичікують і збивають. Злітно-посадочний майданчик, ти сідаєш і тільки ляп, і вампіра немає. Ну і буває, що це повітря, коли ти зависаєш на цілю, або просто летиш вже на відкат. Тобі ж я думаю, що у них, скоріш за все, працюють екіпажі сугубо по вампірам. Аби ще більше ускладнити українську логістику, минулоріч ворожі пілоти почали застосовувати тактику дронових засідок. Сідають десь на дорозі або на повище поверхнях, щоб можна було бачити пересування, рух транспортних засобів. Вони не витрачають заряд батареї, просто сидять в засідці. І якщо вони бачать якийсь рух, вони піднімають дрон і намагаються вразити ціль. Для засідок пілоти часто обирають місця біля уже спалених машин або на поворотах, де транспорт мусить сповільнюватись і є більше часу, аби завдати удар. В певний момент кількість ждунів зросла настільки, що у Феніксі почали створювати окремі розрахунки виключно для боротьби з ними. Основна складність – це їх кількість, тому що буває, вилітаєш на дорогу, ти бачиш одного ждуна, споряджаєш БК, прилітаєш, скинувся на нього, піднімаєш камеру, там ще 1-2 сидять. Зараз десятки дронів можуть сидіти на території одного міста, та саме Костянтинівка, і просто чекати свою ціль. Ось запис одного з вильотів «Динамо». Ділянка дороги завдовжки у кілька десятків метрів буквально всіяна російськими ждунами. Пілот знищує 2 FPV і мусить поспішати на перезарядку, щоб продовжити роботу. Лише на рахунку цього екіпажу «Фенікса» уже кілька сотень знищених російських дронів. Я рятую чиїсь життя. Тим, що я знищую ждуна, потенційно це одне врятоване життя. Це хоч і маленький якийсь вклад конкретно от однієї людини, але для загальних цілей це відчутно. Зрештою, протистояння безпілотників в повітрі перетворилось на ще одне поле бою, де ворожий пілот – ціль номер 1. Акцент стоїть в них вибивати наших пілотів, так само, як і в нас. Може, не завжди виходить залетіти в бліндаж, але стараємося вибивати їхні антени, Starlink їхні, тобто засоби зв'язку. Щоб виб'ємо антенну, він вже не полетить. Є такі, що просто виставляють знаново, і ти ще раз вибиваєш, вони опять виставляють знаново. Ти вибиваєш і до того моменту, поки вони вже не змінять свої позиції. У нас було таке, що над нами більше 5 FPV. Одночасно. Так. Вони прям кружляли над нами і вичисляли, де ми будемо. Рубікон націлив на те, щоб уничтожати іменно наші розрахунки вампірістів, FPV-шок та маліків. Ми залітаємо, ми будемо працювати до того моменту, поки ми їх не знищимо. Ми ж 2 вильоти зробимо, 3 вильоти зробимо, повне БК, повне навантаження кинемо. Якщо ми будемо знати, що вони знищені по перехватам, або нам в дорозі скаже, що вони знищені, тоді ми тільки зупинимося. Так, це ціль номер 1 для нас. Особливо Рубікончик наш любимий. Тим часом навчання Саші і його побратимів підходить до завершення. Новобранцю повідомили, що вже за кілька днів він поїде на своє перше бойове завдання. Трохи буду скучати за цим місцем, так? Да? Останні тижні цей валізний настрій вже відчувається, що скоро кудись будемо переміщуватися. Я так уже давненько не був на позиціях. І, чесно, якось за півроку відвикаєш і взагалі не розумієш, чого очікувати. Тим паче, бачиш сам. Фронт трохи помінявся, і міняється кожен день, навіть з моменту, як ми сюди заїхали. Що, Павло, сниться, як ми заїжджаємо на позиції і щось робимо, чи не сниться? Насправді, так. Бо мені сниться. Мені теж. Сниться якась фігня, як ми там в якійсь міській забудові, в нас ніхіра не виходить, нікуди вилітати, нікуди ми не попадаємо. А мені ще сниться стрілковий бій. Так, може, то шахеди збивають. Мабуть. Цікаво, як взагалі жити по 14, по 21 день під землею. У мене просто такого ще не було. Я не розумію, як це вивозить. Міцніш тримай свого хреста. Емігрант до сна приходить за кордону.
Мені цікаво, як буде погода. Та й таке. Мені цікаво, наскільки я буду ефективним на позиціях. Поле бою тільки може це показати. Полетіти кудись я можу. Залетіти там в маленьку щілинку між деревами я можу. Але, типу, як це все працюватиме на полі бою, ну от буде видно. Я щось останніми днями їздив на полігон, я от відчуваю, так? Ну скільки можна? Кожен день одне й те саме. Дайте вже можливість проявити себе. Я б хотів вже пошвидше спробувати, що таке бути пілотом FPV.